Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах. Армія Російської Федерації завдала ударів по Куцурубській громаді. Пошкоджені будівлі, легкові автомобілі. Розмінування та деокупація територій. У 2023 році аграрії області збільшили виробництво сільгосппродукції, повідомили у Департаменті агропромислового розвитку. Перший у житті закордонний паспорт. 104-річний Петро Моторний планує їхати в Ірландію до дітей. Російські військові 13 лютого завдали артилерійських ударів по селу Іванівка Куцурубської громади Миколаївського району. Внаслідок влучання боєприпасів пошкоджені приватні будинки, господарські будівлі та легкові автомобілі. Травмованих та загиблих людей немає, про це повідомив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім у Телеграм. Також 13 лютого зафіксували обстріли з артилерії по населеному пункту Куцурубської громади. За інформацією повітряного командування «Південь» у Телеграм, 13 лютого на Миколаївщині воїни Херсонської зенітної ракети бригади знищили ударний безпілотник «Ланцет». Аграрії Миколаївщини 2 роки поспіль підтримують високі показники врожайності в регіоні. Про це повідомила директорка Департаменту агропромислового розвитку Миколаївської обласної військової адміністрації Олена Піскун в ході брифінгу. Посадовиця підкреслила, що причиною таких показників є розмінування та деокупація територій. Цього року виробництво валової продукції є такий показник, який оцінюється в співставних цінах для порівняння діяльності по роках. Так ось, за підсумками 2023 року, виробництво валової продукції сільського господарства зросло на 24% в порівнянні з минулим роком. Це свідчить, що наші аграрії набирають обертів і повертаються до довоєнних періодів виробництва сільськогосподарської продукції. За інформацією Олени Піскун, площа, яка потребувала обстеження та розмінування після деокупації територій, становила 288 тисяч гектарів. Було обстежено 122 тисячі, з них 22 тисячі гектарів підлягали розмінуванню. Наразі вибухонебезпечні предмети знешкоджено на 11 тисячах гектар землі. Так, в невеличкій майстерні відбувається процес виробництва чергових приладів для українських військових. Більшість з них друкують за допомогою 3D-принтерів. Волонтер Сергій розповідає, взялися до справи ще на початку повномасштабної війни. Началось все с перископов, которые спасают от осколков арты и минометов наших бойцов. Потом мы начали делать, когда был дефицит боеприпасов, комплекты для наших аэроразведчиков, которые они скидывают оркам на головы. Делаем сбросы разных модификаций и передаем военным. Останнім часом виготовляють системи дистанційного підриву, завдяки яким українські військові можуть підривати російських військових та їхню техніку на відстані в будь-який момент. В даний момент готуємо 2 комплекти к відправці нашим воєнним. Працюють вони на 10 кілометрів. Передають їх військовим завдяки донатам та допомозі благодійних фондів. Ще один волонтер, фехтувальник Олег Науменко, допомагає інформаційно. Зокрема, відкриває збори коштів на розробку цих приладів у себе на сторінці у Фейсбук. Це можна використовувати як і в наступі, коли дрони можуть скидати їх. Можна замінувати якесь місце навколо і чекати на товариша окупанта. Был пример, когда мы отправляли парня, как раз когда были морозы, при минус 20, продержались и сработало на 11 сутки. Но чем дольше продолжается война, люди от этого устали, и донатов становится меньше, а запросов от военных все больше и больше. Но наша команда останавливаться не собирается. Мы ищем постоянно финансирование, чтобы приблизить победу над Оркой. Хочу поблагодарить волонтеров за оказанную помощь, роты огневой поддержки, за предоставленные нам аксессуары ведения войны и победы над ворогом. Слава Україні! Героям слава! Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв. Петро Моторний все життя прожив в Україні. Розповідає, отримав закордонний паспорт та поїде в Ірландію, де живуть його діти. Хоче навчити онуків українській мові, а також розповідати вірші, які ще вчив у шкільні роки, каже чоловік. Общаться, заставлять їх, щоб вони мене навчили
своєї, ну, англійської чи якої там мови, американської, щоб я знав, що таке «гутен так», «гутен морген». Никакого желания нету. Не потому, что я не хотел. Если бы я был более подвижный, если бы я был, чтобы я мог передвигаться хоть чуть-чуть, хоть как-нибудь, хоть как-нибудь, вот, то я поехал, конечно, посмотреть чужую страну. Поїздку організували діти Петра. Чоловік говорить, сумує за онуками, але не хотів би бути тягарем для рідних. Сьогодні я отримав заграничний паспорт. От. І я себе не представляю, яким. Ну там, і що там кое-как на місці, як на місці. Ну як мені добратися до самоліта? Ну, там, конечно, а не встретись. Конечно, очень скучно. Скучно, грустно. До Ірландії Петра супроводжуватиме родичка Людмила. Жінка каже, дорога може бути важкою. Їхати будемо до Кишиньова, а в Кишиньові пересядемо на самоліт. Ну, от провожати мене буде внучка, і супроводжувати нас буде. Бо такий, віки, возраст у мене вже такий. 84 года. Вот. І у нього 104, хороший возраст такий. Заступник начальника Центрального відділу управління Державної міграційної служби України в Миколаївській області Дмитро Дорошенко говорить, за 9 років його роботи це перше звернення довгожителя на отримання закордонного паспорта. Пан Петро дуже приємний в спілкуванні, позитивна людина. Пан Петро звернувся до нашого відділу 6 лютого. З питання оформлення паспорта громадянина України для виїзду за кордон. На сьогоднішній день пан Петро отримав виготовлений паспорт. В Ірландії Петра зустрінуть двоє синів та троє онуків. Юлія Голокос, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.